Українські партизани отруїли майже два десятки російських офіцерів в окупованому Маріуполі. Двоє з них померли, інші перебувають в госпіталі в тяжкому стані. Попередньо отруїлися окупанти їжею з цианідом та пестицидами. Раніше та ж група маріупольських партизанів знешкодила три одиниці російських військових вантажівок. Завдала значних пошкоджень будівлі військово-інженерного підрозділу окупантів та вивела з ладу обладнання для виготовлення так званих зубів дракона. Друзі, просто зараз до нашого ефіру долучається Петро Андрющенко. Це радник міського голови Маріуполя. Пане Петре, доброго вам ранку. Вітаємо вас. Вітаю вас. Слава Україні. Героям слава. Пане Петре, про ситуацію з отруєнням російських офіцерів у Маріуполі. Відомо, що до шпиталю поступило 17-ро і двоє з них загинули. Що з іншими? Інші в реанімації на сьогоднішній день, ну, принаймні, на зараз. Інформації про те, що хтось ще перейшов в стан хорошого руського, поки що немає, ну, будемо сподіватися. Насправді, там ситуація з ними критична, з багатьма. Достатньо ефективно все це виявилось. Два просто одразу, фактично, їх, можна сказати, що не довезли до лікарні, тому що одразу після того, як вони були госпіталізовані, вони померли. Всі інші дійсно важкі. Ситуація погіршується, наприклад, тим, зокрема, що вчора цілий день в наші лікарні звозили поранених росіян, там 8 автобусів привезли, скоріш за все, з Таврійського напряму. Знову ж таки, тому зрозуміло, що сама медична система, навіть окупаційне обслуговування окупаційної армії знаходиться в колапсі, насправді, в Маріуполі. Тому у нас є всі сподівання про те, що з цим залишившихся 15 у цих офіцерів, що ну не всі щонайменше, да, доживуть, скажімо, до кінця цього тижня або початку наступного. Петро, а що відомо про цю операцію, якщо так можна її назвати, групи її, як вона була організована і яким чином вдалося досягти таких непоганих результатів? Треба менше окупантам святкувати оці незрозуміле свої свята і розуміти, що їх дуже не люблять в Маріуполі. Тоді, може, в них буде все гаразд. Зрозуміло, що всі підробиці я не буду розкривати. Це була непроста операція, вона достатньо довго готувалася для того, щоб стало можливою фактично. І ну, таке свято. Ми очікували, що воно буде свято інше і раніше трохи. Ну, треба було почекати, зрозуміло. Дочекались, от і все. Тобто все було готово для того давно. Потім люди, які були до цього задіяні, вони одразу евакуювались фактично з Маріуполя через територію Російської Федерації. Вони вже знаходяться в країнах ЄС, тобто в них все гаразд. Ми через це спокійні, а росіяни не так спокійні. І, ну, в принципі, це не дуже складно. Такі спроби вже були. Були спроби змінусувати, скажімо, окупантів, тих, що розміщені на берегу, на узбережжі Заскомор'я, тому що вони постійно там вживають алкоголь, дуже полюбляють домашній алкоголь. Ну, такі спроби були, але то так, щоб одразу так і масово, і влучно, ну, це вперше. І я думаю, що, на жаль, це востаннє, мабуть, що на території Маріуполя. Тому що окупанти, які б вони не були, але вони вміють робити висновки з того, що трапляється. Однак ми вважаємо, що такий результат без задіяння, я не знаю, Storm Shadow і таке інше, ну, це гарний результат. До речі, щодо саботажу, тому що це низка саботажів, які прокотилася зараз з нашими партизанами. Ви вже згадували про знищені вантажівки і пошкодження зубів дракона. Сьогодні вночі знову дісталося до будівельної техніки, яка частково також задіяна в будівництві оборонних споруд навколо Маріуполя. Теж вивели її з ладу. Тому щось там не дуже добре в окупантів. Відволіклися вони від власної безпеки. Знову зрозуміло, чому. Вони дуже зайняті розбиранням конфліктів, які зараз існують всередині міста між етнічними росіянами різного роду, да, і цими гастарбайтерами, що вони позавозили. Тому користуємось такою можливістю, як найефективніше використовувати слабкі міста окупантів. Пане Петре, отже, як бачимо, партизани у Маріуполі надзвичайно активні і дійсно окупанти поводять себе неспокійно, але ж вони якимось чином шукають партизанів. Яким чином оце відображається на місцевому населенні?
А ніяким. Ну, як це не дивно, це така відповідь постійна. Справа в тому, що сам рівень репресій, які існують в Маріуполі, рівень зачисток, пошукових заходів, які відбуваються, він не слабше з першого дня окупації. Навпаки, він набрав там максимальних обертів приблизно рік тому, в серпні минулого року. І з того він фактично, ну, немає ніякого прояснення. Тому це з одного боку дозволяє достатньо ефективно цього уникати, тому що ми мали змогу всі це вивчити, як діють окупанти, що вони роблять, як робити так, щоб наші люди не попадалися їм в руки. З іншого боку, це розв'язує руки і нашому спротиву. Чому? Тому що ми розуміємо, в незалежності від того, будуть проводитись якісь акції саботажу чи активних дій, чи чогось, якогось руху опору, чи не будуть вони проводитись, все одно будуть зачистки, все одно буде найгірше, що відбувається, що просто затримують аби кого, да, оці рандомні, абсолютно невибіркові затримання людей, для того, щоб відзвітувати, що когось знайшли, якихось партизанів спіймали, вони абсолютно не залежать від того, чи діє партизанський рух, чи не діє партизанський рух. Тому це трохи, ну, розв'язує руки, розуміючи, що навіть якщо нічого не будуть робити, кількість затриманих і заарештованих на території Маріуполя, воно не буде меншати, на жаль. Арештовують всіх за все, навіть за підписку просто на українські телеграм-канали, на українські новини. І не всі витримують просто ці катівні, які дві на сьогоднішній день в Маріуполі основні. І тому людей просто заарештовують. Все погіршується тим, що системно через незадоволення роботою змінюють повністю склад ФСБ, які знаходяться на території Маріуполя і мають проводити ці пошукові заходи. І кожні нові починають знову з того, з чого, в принципі, і їх попередники. Такі зміни відбуваються приблизно від місяця до трьох місяців. От нещодавно знову ми бачили зміну складу ФСБ. Тому зачистки тривають, арешти тривають, люди продовжують, на жаль, зникати. В принципі, щотижня під арешт підпадають не менше там 100 маріупольців, і далеко не всі потім повертаються додому, на жаль. Ті, що зникають, їх, ну, подальша доля взагалі невідома. Тому що росіяни невідомо, де їх зараз тримають. Раніше ми розуміли, що це був Донецьк, що це була Оленівка, що це була Макеївка, частково Горлівка. В яких колоніях на сьогоднішній день утримують цивільних маріупольців, які заарештовують за підозрою за те, що вони належать до руху опору або працюють на Збройних Силах України, на жаль, невідомо. Тому ситуація в цьому окрема складна, скажімо так, де окрема сумна. Ну, сподіваємось, знову ж таки, на наші сили оборони, лише деокупація нам дасть можливості все ж таки врятувати всіх наших співгромадян з полону. Ви зазначили, що існують конфлікти між російськими військовими та іншими групами росіян, яких окупанти завезли до міста. Що це за конфлікти, у чому їх суть? Етнічні конфлікти – це справжні етнічні конфлікти між умовно росіянами, які є, ну, не то, щоб етнічними росіянами, да, які є русскими, як вони себе називають, і, наприклад, росіянами, громадянами Російської Федерації, які є, ну, азійської зовнішності, скажімо так. Ці конфлікти постійно, плюс кавказські, кавказської зовнішності, і ці конфлікти тримають постійно і між цивільними населеннями, і залученням військового, мається на увазі цивільним населенням окупаційним, те, що завезено в Маріуполь. Тому це особливо, як наступає вечір, це постійна історія. І вся військова комендатура і поліцаї, які є, вони зайняті от розбиранням цих конфліктів. В принципі, за будь-якими конфліктами, де є учасниками громадяни України, вони, в принципі, не втручаються, а якщо одну зі сторін є громадянин Росії, тут немає значення навіть якої етнічної групи, то автоматично винним стає громадянин України. Однак можемо констатувати остаточно, це, ну, принаймні півроку за цим спостерігаємо дуже так уважно, що от саме з приходом Росії в Маріуполь от прийшов расизм, в Маріуполь прийшла етнічна нетолерантність, і фактично цей російський фашизм, який існує всередині Росії, він зараз повністю перехлинувся і в Маріуполь, долучаються до того, на жаль, частково і наші маріупольці, ну, зрозуміло, я там маргінального складу і проросійських поглядів, тому ми не впізнаємо, чесно кажучи, а не місто, а не те, що і зараз там відбувається серед соціального, скажімо так, серед населення.
Тому дуже сумна історія насправді, і навіть наслідки цього, і оцій расової нетолерантності нам теж придеться потім розгрібати після деокупації. Дякую вам за інформацію. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, був з нами на прямому зв'язку.